Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні хочу показати вам ось таку композицію в горнятку до свята Пасхи. З милими вушками зайчика, крашенками, гілочками верби, як на мене, вийшла дуже мила. Дівчача така. Поставлю її в кімнаті донечки. Думаю, їй буде приємно на неї дивитися. Якщо вам цікаво, як я збирала цю композицію, то продовжуйте дивитися це відео далі. У мене була ось така чашка, яка довго служила мені вірою і правдою, але почала всередині тріскатись. Пити з неї вже не можна, а от букетик можна зібрати. До половини я заповнила пінопластом чашку. Щоб він не просвічувався, вклеюю зверху паперову серветочку для тістечок. І також вирішила додати трохи сизалі. Зараз вставляю вушка. Їх я вирізала з екошкіри і приклеїла на зубочистки, щоб було зручно вставляти їх в пінопласт. Можна було зробити ці вушка з фетру або глітерного фоаміраду. Теж виглядало дуже гарно. Вставила вушка і тепер вставляю ранункуліси. Посилання, як робити ранункуліси, залишу в описі до цього відео. Купила ось таку гілочку з бруньками. Вона мені нагадує вербові котики. Я також раніше робила гілочки верби. Посилання на майстер-клас залишу в описі. Ставлю гілочки хаотично, так як мені подобається. Також вставляю пінопластові яйця. І щоб розбавити рожевий колір, додала жовті квіточки – альстромерії. Як їх робити? Також є майстер-клас, посилання також залишу. І додаю зеленої травички пластикової. Зелень додасть реалістичності. І ще трішки зверху додам сизалі. Я не дуже нею захоплююсь, але в цій композиції, думаю, вона вписується.
Саму чашку вирішила обклеїти мережевим. І зверху також зав'язую репсову стрічку в бантик. Щоб краї не торочилися, я їх обпалюю. Ще був у мене маленький дерев'яний кролик. Вирішила приклеїти його в серединку бантика. І ще мені здалося, що композиція якась не завершена, тому додала декілька пір'їнок. І на цьому все. Наш букетик завершений. Така мила композиція вийшла. Надіюся, вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте відео вподобайкою і коментарем. Мені буде дуже приємно. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних майстер-класах. Творчого вам настрою і будьте здорові! Па-па!